Обдерті, поруйновані та порожні. Ось такими сьогодні є приміщення радіотехнічного заводу, де раніше працювало близько 6 тисяч людей. Останнє десятиліття підприємства оповите скандалами, судами, але аж ніяк не роботою, бо працювати банально не було на чому. Усе обладнання вирізане та продане задовго до наших днів. Підприємства там фактично ніякого немає. Не можна говорити про якесь там підприємство, що воно буде знов щось робити. Ну, там нічого немає, окрім будівель. Все. Там є об'єкти нерухомості. Аби врятувати хоча б стіни, регіональне відділення Фонду держмайна України в Рівненській та Житомирській областях з 2017 року у судах вдалося скасувати договори купівлі-продажу майна заводу приватній фірмі «Інтерекопласт», датовані 2011 роком. Це рішення Фонд держмайна відстояв ще в апеляційному та Верховному судах. Порушення полягали в непроведенні грошової оцінки при продажі та конфлікті інтересів. Покупцем і набувачем цього майна за договорами сіми договорами купівлі-продажу була фірма ПАТ «Інтерекопласт», які на момент укладення правочину так і надання згоди підприємством на продаж цього майна була в наглядовій раді підприємства і фактично сама ж голосувала за себе, щоб собі це майно відчужити. Після судів усіх інстанцій контрольний пакет акцій 50% плюс одна акція перейшов у власність держави. Та їх виставила на аукціон. Ціна понад 121 мільйон гривень. Людина, яка придбає цей контрольний пакет, буде контролювати все, що є, на все майно, всі зобов'язання, все переходить до нього. Ну, фактично, він буде контролювати цей радіозавод. В переліку того, чим може розпоряджатися переможець торгів – 6 корпусів загальною площею 70 тисяч квадратних метрів та насосна. Ці об'єкти розташовані на земельній ділянці у понад 11 гектарів. Також майбутній власник має погасити існуючу заборгованість у понад 18 мільйонів, 12 з яких – заробітна плата колишніх працівників. Так як переможець торгів матиме лише 50% акцій плюс одну, то йому доведеться іншу частину або викупити, або із акціонерами приймати подальші рішення щодо майбутнього приміщень колишнього радіотехнічного заводу. Обмежень при продажу пакету акцій в подальшому по об'єкту як такому немає. І там може бути все, що завгодно. Це все залежить від коштів, завдання, які буде ставити перед собою новий інвестор. Земля під радіотехнічним заводом у власності Рівненської громади, тобто комунальне цільове призначення для розміщення та експлуатації підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Після перемоги в аукціоні інвестор зобов'язаний звернутися до міських депутатів, аби взяти землю в оренду або викупити її взагалі. На це він має право згідно закону. Якщо це оренда, то визначається відсоток орендної плати в рік, який буде укладатись в договорі, зазначатись. Ну, якщо це у власність шляхом викупу, то відповідно так само розробляється експертна оцінка і по оцінці встановлюється ціна продажу даної земельної ділянки. Бонусом переможець торгів отримає й тибетських мастифів, які досі на території радіотехнічного заводу. Є рішення суду, яке датоване 2016 роком, аби тварин вивезли з території, втім воно досі не виконане. Варто зазначити, що не підлягає продажу та приватизації бомбосховище, яке розташоване на території заводу. Торги заплановані на 7 листопада. Якщо бажаючих не виявиться, то ціна автоматично знизиться на 50%. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.